Цього тижня 32 урядових законопроекти у порядку денному, і це дуже важливо. Ми вдячні парламентській коаліції за такий підхід. В тому числі і урядовий, я підкреслю, урядовий законопроект, який передбачає зниження ренти на видобуток вітчизняного газу. Тобто позиція парламентської коаліції і уряду насправді тут єдина. Плюс ми пропонуємо в четвер, але не в самому кінці дня, як зараз це передбачається, а у випадку позитивного розгляду комітетами, а засідання відбудуться в середу, розглянути протягом сесійного дня, але так, щоб встигнути протягом цього дня. Три важливих урядових законопроекти. 2176А, потім 2177А, це про внесення змін до Митного кодексу України щодо оптимізації територіальних органів Державної фіскальної служби, це важлива дуже реформа, і 2178А, про внесення змін до Податкового кодексу України щодо мінімізації впливу на адміністрування надходжень до бюджету.